Доброго дня. Івасів Володимир Іванович, Петриєрівська сільська рада, відділ освіти, спеціаліст відділу освіти Петриєрівської сільської ради. Знаєте, коли є інформація, то людина обізнана. Якщо інформації такої немає, то для людини важко щось вибрати. Вибрати, коли пропонують, як говориться, в наочі, то можна говорити про якість і кількість тої чи іншої продукції. Сьогодні нам предоставили як меблі, так і дидактику. Це дає змогу вибрати для нас і для наших шкіл громади найкраще, що може бути для наших дітей. Сподобалися розумники, я за ними давно вже слідкую, але питання стоїть в тому, чи спроможна школа закупити обладнання, чи спроможна школа і громада закупити програмне забезпечення для наших дітей. Тому що хочеться, щоб наші діти, сільські діти, не відставали в навчанні від дітей тих громад, які спроможні громади. Ті презентації, які пропонувалися, да, це прекрасно, це хорошо, і ми будемо націлювати наше керівництво громади і вчителів для того, щоб можна було впровадити ці інновації, які ми сьогодні, про які ми сьогодні дізналися, в навчальний процес нашої громади з 1 вересня поточного навчального року.